доброго дня або привіт, кому як зручніше. Мене звати Катя Конунчук, і я спробую переповісти вам лекцію 15 хвилин про 15 на 4. Що таке організація 15 на 4, чим вона займається і загалом всі деталі. Коротко про 15 на 4 мене, сподіваюся, вийде розповісти, але я спробую вкластися в 15 хвилин. Загалом, коротка передісторія і ввід в це все. Є такий сучасний австралійський письменник, який зветься Грег Іган. І в нього є розповідь «Хранітелі границі» про минуле, в якому людство перемогло смерть і переселилося жити в віртуальні світи. І в них лишилася тільки одна спеціалізація, яка їм дійсно потрібна – це студент. Тобто вимерли всі професії, залишилася тільки можливість навчатися. І це стало найбільшою цінністю, яка тільки могла б бути. 15 на 4 – це спільнота молодих вчених та зацікавлених в науці людей. І ми хочемо, щоб люди виступали та ділилися знаннями. Тому що знання – це не певна річ, не матеріальна субстанція. Від того, що я поділюся ними з вами, або будь-хто інший поділиться ними, від цього в нього не стане їх менше. І взагалі наш весь світ саме на цьому і живе, що люди діляться один з одним знаннями. Наша мета – це наша ціль – створити великий міжнародний рух популяризаторів науки і популяризаторів ідеї науки, самої ідеї популяризації. Як з'явилося 15 на 4? Спершу люди, які просто любили читати Вікіпедію, начитувалися і ділилися своїми знаннями один з одним. Просто збиралися і обговорювали їх там в кафе, парку і тому подібних речах. Потім запросили ще кілька людей, ще кілька. Їх виявилося багато, і вони вирішили створити лекторій. І це був початок певний саме руху 15 на 4. 15 на 4 не має на меті заробити якихось грошей. Все існує тільки на власній ініціативі людей. І більшості важливо просто те, щоб їх працю визнавали, а не вони заробляли цим гроші. І якщо ми вже почали про гроші, то доступні знання – це певною мірою є найбільшою цінністю проєкту, тому що більшість глядачів, більшість учасників 15 на 4 – це молоді вчені, які, як ми знаємо, всі в нашій країні заробляють десь приблизно близько нуля. Таланти по планеті розміщені нерівномірно, гроші розміщені також нерівномірно. Тому нашому проєкту дуже важливо, щоб знання були доступними і будь-хто міг до них долучитися, неважливо від соціального чи матеріального стану. Ми віримо, що в майбутньому освіта буде безкоштовною, і ми, вважаючи себе проєктом з майбутнього, також хочемо робити все безкоштовно, тому використовуємо тільки наших волонтерів. Кошти вкладають тільки, власне, організатори та волонтери проєкту. Ніякої допомоги ззовні в нас немає. Все існує тільки на власній ініціативі. Власне, 15 на 4, чому така назва? Тому що це формат лекцій. 4 лекції по 15 хвилин. Здебільшого, перша лекція в нас чисто технічна. В неї вкладається найбільше складних понять, найважчих для розуміння, багато матеріалу, можливо, вузькоспеціалізованого, і вона найскладніша для розуміння. Друга лекція зазвичай йде на перевагу першій, і вона має бути легкою та зрозумілою. Або лектор має просто надзвичайно доступно пояснювати, що це, поняття самої лекції і про що вона йдеться. Третя лекція в нас зазвичай серйозна і навіть, можна сказати, глобальна. В ній ми стараємося підняти певні глобальні тематики, які ми хочемо зачепити наших глядачів, щоб вони дійсно над цим задумалися. І остання лекція зазвичай для лекторів про те, як виступати публічно, про те, як готувати лекції, робити презентації і тому подібні речі. Ми стараємося витримувати баланс між кращими лекторами-експертами і новачками. Завжди намагаємося допомогти в підготовці лекцій, презентацій і тому подібних речах. Ми хочемо, щоб в нас був дійсно якісний контент, і
щоб люди дивилися на свою роботу і думали про те, що вони зробили її добре. І тому ми завжди перед лекціями проводимо декілька репетицій і допомагаємо з покращенням презентацій. Деяким лекторам радимо змінити тему або попрацювати над нею краще. Всі питання зазвичай вирішуються методом голосування. І правила для всіх однакові. Всі ходять на репетиції, перероблюють презентації і таке подібне. Зали обмежені, але інтернет безмежний. Тому ми знімаємо відео наших лекцій, презентацій і викладуємо їх на YouTube. Ми за те, щоб наші матеріали використовували, можна спокійно звернутися до будь-якого лектора, попросити його матеріали, тексти лекцій, сайти, з яких він брав це все, книги. І здебільшого всі абсолютно за допомогти і поширити це все. Істинна ціль нашого проєкту – це зробити певний рецепт, чіткі інструкції щодо того, як деякі ентузіасти можуть відкрити лекторії в своїх містах. Ми хочемо навчити людей популяризовувати науку. І зробивши одну подію, ми приносимо в світ X користі. Якщо ми зробимо кілька подій, ми принесемо X помножене на N користі, де N – це кількість проведених подій. Якщо ми відкриємо лекторії в інших містах, вони будуть приносити ще більше користі. А це вже, як розумієте, дуже багато. В нас, як в організації, завжди дуже багато планів. І на наступні роки ми очікуємо, що лекторіїв буде все більше і більше. Якщо ви хочете допомогти з організацією 15 на 4 в своєму місті, приєднуйтеся. На останньому слайді будуть вказані координати, посилання на спільноти. Приєднуйтеся, шукайте своє місто. Команда 15 на 4 зараз складається більше з 50 чоловік і більше 100 лекторів у різних містах, які розбиті на багато-багато маленьких підкоманд. Деякі з них займаються проведенням самих івентів, деякі допомагають людям, які займаються проведенням. А власне, це є список команд, дуже умовний, які в нас в цілому є. Є люди, які займаються дизайном, є ті, що займаються відео, які знімають наші лекції і викладають потім це на YouTube і допомагають людям в інших містах це теж робити. Є люди, які займаються соцмережами і, власне, викладенням інформації в соцмережах. Є люди, які працюють зараз над сайтом, він уже завершений і є в вільному доступі. Мерч організації, футболки, наклейки, візитки і тому подібні речі для поширення, для візуалізації того, що ми робимо. Та, власне, команди бранчів. Це і є люди, які створюють 15 на 4 в твоєму місті. Отож, мінімальний набір для людей для проведення самої події івенту. Ведучий, технік проєктора та відеооператор. Ну і безпосередньо самі лектори. Це найбільш базові і найбільш необхідні люди, без яких при створенні події 15 на 4 не обійтись зовсім ніяк. Проведення івенту. Якщо по розширеним рамкам і перекладенню обов'язків на кожні конкретні плечі, то все працює приблизно так. Ведучий, який приходить перед подією і говорить, в нас тут 15 на 4, ми розпочинаємо, лектора звати так-то приблизно, і така певна тематика події. Наступна – це людина, хто зустрічає лекторів та людей на вході. Ведучий, звичайно, не встигає справитися з такою подією, так само ця людина, вона записує всіх, хто хоче допомогти волонтерськи, хто хоче допомогти з проектом, та записує потенційних лекторів, які приходять на подію. Так як лекції здебільшого йдуть технічні, обов'язково має бути людина, яка розбирається в біології та фізиці. Ці дві людини, вони в нас називаються експерти, і вони чудово розуміються в своїй тематиці і можуть порадити щось при підготовці презентацій, особливо на їхню тематику. Технік проектора. Необхідна людина, яка розуміється в техніці, настройці і тому подібним речам, тому що без слайдів, без певної технічної підтримки, власне, подія не відбудеться. ВК контент-менеджер і так само Facebook контент-менеджер. Для кожної соцмережі в нас свої контент-менеджера,
роблять, тому що кожен більше розуміється в своїй тематиці, кожен розуміється в своїй соцмережі, ну, незалежно навіть від того, що ВК вже для нас закритий. Так само є Twitter, Instagram та інші соцмережі, які підтримуються конкретною людиною, ведуться групи і заповнюється це все інформацією. Власне, в мене за спиною є контакти, за якими нас найпростіше знайти. Але контакти не конкретно міста Хмельницького, а загальні. Переходите за будь-яким з них, там є розподіл на міста, шукаєте своє та додаєтеся, якщо хочете допомогти чи просто побути глядачем. Все-таки найпростіше не знайти за хештегом, і в кожного міста є своє шифрування. Знаходите, шукаєте, якщо вам це цікаво. Ми стараємось робити різні лекції. Ми стараємося робити це так, щоб було цікаво всім, і науковим співробітникам, і звичайним людям, які не розуміються в тематиці. Власне, 15 на 4 хоче популяризовувати саму ідею популяризації науки і робити це доступним для всіх. Ми хочемо, щоб люди дізналися про те, що є такий вид дозвілля, як навчання, і це не нудно, як лекції в університетах чи уроки в школі, що це може бути цікаво та пізнавально. Власне, дякую за увагу. Привіт, це Лапірайт, а також 15 на 4. І я хочу вам розповісти про інтерференцію та експеримент на двох отворах Томаса Юнга або Double Slit Experiment. Почнемо з найпростішого визначення. Інтерференція складається з двох латинських слів. Інтер, що означає взаємно, тобто це якась взаємодія, та феріо, що означає вдаряти, вражати. Тобто це якась взаємодія, між, яка супроводжується вдарянням, вражанням. Продовжуємо. Інтерференція – це слово полісемантичне, тобто воно має далеко не одне значення. Якщо ми зглянемо його з ракурсу лінгвістики, то інтерференція означає вплив, наслідок впливу однієї мови на іншу, в результаті котрого виникає, наприклад, інтернаціональні слова або запозичені слова. Наприклад, TV та телевізор, pearl та перлина. Тобто це лише англійсько-українська, існує дуже велика кількість подібних відповідників. Якщо ж ми розглянемо слово інтерференція з боку фізики, то, грубо кажучи, це вплив однієї хвилі на іншу. При цьому ці дві хвилі мають спільні характеристики. Дві спільні характеристики. Перша з них – це частота, а друга – це постійність різності фаз і їхніх коливань, що означає, що ці дві хвилі постійно знаходяться на двох різних рівнях, і вони ніколи не співпадають у їхніх фазах коливань. Такі хвилі, які мають ці дві спільні характеристики – частота та спільність різності фаз їхніх коливань – називаються когерентними. Це слово походить від латинської мови також – coherus, що означає взаємозв'язок, взаємопов'язаний. Якщо ж ми перейдемо до більш точного і чіткого визначення інтерференції, то інтерференція – це накладання двох або більше хвиль одна на одну. При цьому ми спостерігаємо інтерфераційну картину або зображення. На цій картині, або на цій інтерфераційній картині, ми спостерігаємо певні підсилення хвиль, які є інтерфераційним максимумом. Така інтерференція називається конструктивною. А також ми помічаємо певні послаблення, що є інтерфераційним мінімумом. Така інтерференція називається деструктивною. А тепер зглянемо коло на воді. Коли в нас є якийсь об'єкт, або ми самі, і цей об'єкт, або ми самі потрапляємо у воду, пригаємо, наприклад, то від цього об'єкта, будь це камінь, м'яч чи людина, розходяться концентричні кола, як на малюнку. Якщо ж ми беремо два невеликих об'єкта, наприклад, два камінці, і кидаємо їх у якусь водойму, наприклад, озеро, то якщо ці камінці падають недалеко від одного, від них починають відповідно розходитись хвилі, концентричні кола, і в якийсь момент ці два концентричних кола співпадають. Це і є
метафора, сприйняття, наочність, інтерференції. Де ми можемо спостерігати інтерференцію? Дуже багато речей, які супроводжують нас в буденному житті. Наприклад, мильні бульбашки, пір'я павліна. На цьому зображенні ось це найбільше квадратне проявлення і є збільшеним зображенням, зображенням під мікроскопом пір'я павліна. Також ми можемо спостерігати інтерференцію на кристалах, на крилах деяких птахів, наприклад, на воронах, на жуках, на чаї, котрий стоїть дуже довго, на чорному чаї, там починає утворюватися повна плівка, і вона також створює інтерференційний узор. Біологи, досліджуючи перетинчасто крилих та двокрилих комах, спостерігають таку дивну штукенцію. Довгий час вони розглядали комах саме під білим фоном, дякуючи мікроскопу. Все, що вони бачили, це спектр коричневих кольорів. Проте, коли вони підставили під фон, під низ чорний колір, вони помітили на крилах, комах інтерференційний узор. Такий узор називається WIP. Перший експеримент в лабораторних умовах дослідження інтерференції належить Ісааку Ньютону. Він використовував плоску скляну пластину, а також випуклу лінзу. І дякуючи цим двом предметам, він утворив зображення концентричних кілець. Це інтерференційні кільця, і воно якраз і назвали, вони були названі в честь Ісаака Ньютона. Так і називається – кільця Ньютона. Якщо хто розбирається в мистецтві, в арті, то, напевно, оп-арт, оптичний арт саме і пішов від цих кілець Ньютона. Там все на них побудовано. А тепер ми плавно перемістилися саме до експерименту на двох отворах Томаса Юнга. Томаса, не Карла Юнга. В чому він полягає? І що нам для цього потрібно? Нам потрібна машина для подавання м'ячів, відповідно, зв'язки м'ячів, наприклад, тенісних, а також ширма з одним отвором, а поза нею проекційний екран. Відповідно, ми випускаємо м'яч з машини, він проходить через один отвір в ширмі і вдаряється об проекційний екран. Таким чином ми бачимо, нічого незвичного ми, власне, не бачимо. Просто одну лінію, котра залишає відбитки від цих м'ячів. Тепер ми дещо змінимо умови самого експерименту. Ширму з одним отвором замінимо на ширму з двома. І що в нас вийде? Також нічого магічного, незвичного, те, що було цікаво розглядати з наукової точки зору. Як наслідок, ми отримуємо дві звичайні лінії на проекційному екрані. А тепер ми змінимо матеріал, котрий ми подаємо. М'ячі на субатомні частки. І що в нас вийде? І що ми помічаємо цього разу? Цього разу ми помічаємо те, що зображення вже не є звичайною лінією. На проекційному екрані ми бачимо картину, де найбільше насичення – є пряма, котра знаходиться під прямим кутом від машини для подавання субатомних часток до проекційного екрану. Тепер, відповідно, змінюємо ширму. Один отвір на два. І коли відбувається, власне, така заміна, то електрони утворюють інтерференційну картину. А місця, де ми бачимо білі точки, це є інтерференційними максимумами, конструктивною інтерференцією. А місця проміжків світла на проекційному екрані. Це і є деструктивною інтерференцією, послабленням. Але, цитуючи доктора Квантума з наукового документального фільму «Секрет 2. Вниз по кролічій норі», котрого я дуже насправді рекомендую, він цікаво науково підходить до певних новітніх досліджень останніх часом 21 століття. Так от, цитуючи доктора Квантума, вчені не дурні. У них виникло пояснення, ідея, те, що електрони
Чому вони утворюють, власне, інтерпретаційну картину? Можливо, вони зіштовхуються одне з одним і, відштовхуючись, утворюють це незвичне зображення. Тому вони цей експеримент Томаса Юнга розтягнули. Замість того, щоб подавати електрони один за одним протягом коротких проміжків, вони розтягнули цей процес на цілу годину. І це ніяк абсолютно не змінило результат. Все одно, коли вчені через годину прийшли подивитися на даний експеримент, це науковий дослід, все одно на проекційному екрані ми бачили багато різних ліній, котрі є інтерпретаційним зображенням. Чому це відбувається? Якщо ми згадуємо експеримент з м'ячами, то частки ведуть себе як звичайні електрони. Проте, якщо ми проводимо той самий експеримент з субатомними частками, частками мікросвіту, то електрони починають ставати хвилями. Чому, власне, відбувається ця зміна? І як таке може бути можливо? Є одне технічне пояснення. Для того, щоб взаємодіяти з системою, з експериментом, досвідом, який ми проводимо, ми так чи інакше направляємо промінь світла. Це світло якраз і допомагає нам визначити місцезнаходження м'яча, тенісного або електрона. Саме через, дякуючи відштовхуванню світла, світло, котре відштовхується від предмету, котре ми досліджуємо, ми можемо визначити його точні координати. Якщо ми говоримо за м'ячі, то викривлення, котре з'являється дякуючи цим фотонам, не є значним. Проте в мікросвіті все досить по-іншому. Фотони і субатомні частки, вони майже дорівнюють одне одному за розмірами в цьому мікросвіті. І фотони, цей промінь світла, він стає певним вже учасником експерименту. І він створює значний вплив на проводження, на результат цього досліду. Повернемось до самого експерименту. Якщо ми розглянемо детальніше те, що, власне, відбувається з електроном, то що ми побачимо? Як починається ця подорож? Електрон вилітає з машини для подавання електронів, і до того, як він доходить до ширми, він має в собі характеристики частки. Проте в той момент, коли він стоїть за якоїсь невеличкій відстані до цієї ширми, його характеристики змінюються, і він, власне, стає хвилею. В цей момент електрон начебто розділяється на два і проходить крізь ці два отвори, і після цього ці два електрони зіштовхуються одне з одним і вже в якості єдиної частки потрапляють на проекційний екран. З математичного погляду електрон проходить водночас крізь 20 отвори, але не проходить крізь жоден. Він вже має характеристики хвилі. Розглядаючи дану подорож, складається відчуття, начебто електрон на якомусь квантово-механічному, своєму конкретному рівні усвідомлення розуміє, що відбувається, куди він рухається, начебто він відчуває цю ширму. Якщо поглянути з більш глибокого погляду, то людина — це є набір атомів, набір субатомних часток, набір електронів. І фактично, і фантастично, можливо, людина також може перебувати в двох місцях одночас, і ні в одному з них в один той самий час. Результати цього дослідження були оприлюднені 1803 року. З цього моменту було проведено більш ніж 70 тисяч аналогічних чи подібних цьому експерименту дослідів. І в кожен з них електрон, коли бився нагляд, коли потрапляв промінь світла, коли була вімкнена камера або споглядало людське око, електрон залишав дві звичайні лінії на проекційному екрані, стаючи просто частками, не маючи характеристик хвилі. Але коли людське око розчинялося, коли камера не існувала, коли за електроном
нічого не підглядало, заважаючи йому, власне, проявити свої незвичні властивості, тоді на проекційному екрані з'являлася інтерференційна картина. І тут виникає наступне досить логічне питання. Чому, коли людина дивиться на електрон, він має властивості частки, проте варто лише відвернутися, просто відвернути свій погляд, не дивитися, і електрон вже набуває характеристик хвилі. Чому це відбувається? На сьогодні це є одним із найбільш значущих, потужних і важливих питань квантової фізики, досі не вирішених. Коли вчені намагаються піймати частку електрон, субатомну частку в мікропросторі, то ця частка встигає генерувати енергію та покидати своє місце знаходження до того моменту, коли швидкість та її точні координати будуть визначені. І в цьому і проявляється. Це і є принципом невизначеності Вернера Хейзенберга. Те, що водночас ми не можемо допоки знати точні координати та імпульси квантового об'єкта в світі мікропростору. Отже, це було 15 на 4. З вами була Лапірайт і лекція про інтерференцію. Тепер ви можете дещо глибше поглинати в природу фізики квантової, дивлячись на диск, як він переливається, або на свій старий чорний чай, котрий вже покрився спеціальною плівкою. Дякую.